Світлі гості на світлому радіо, дорогі радіослухачі, Вітаю вас в рамках програми Світлі гості. Як ви знаєте, це програма про те, як Бог діє в житті простих людей, і сьогодні в нашій студії творча людина, письменниця Світлана Вертола. Світлана, вітаю вас! Так, вітаю. Дуже радий бачити вас і зіткнутися саме з творчою людиною, почути, як у вашому житті все це починалося, розвивалося, про плоди. Впевнений, це буде також цікаво і нашим слухачам. Ну, зазвичай ми знайомимося з нашими гостями, і хотілося би трохи зазирнути в минуле зараз, у яке у кожного із нас було. Ми через це проходили. Як проходило ваше дитинство, і можливо, якийсь яскравий спогад по особливому у вас зберігся, і ви поділилися би з нами. Я народилася у невеличкому містечку Іловайськ, це Донецька область. Наше місто взагалі воно славиться залізничною дорогою, великим залізнодорожним сполученням. Тому, мабуть, найяскравіший спогад це от якраз залізниця. Моя школа була поблизу. Залізниці, а, аби перетинати місто на інший бік, теж потрібно було проходити дуже такий великий міст. І мені навіть тато розповідав, що от кожному сняться іноді ну, такі страшні сни. От йому снилося про те, що коли це міст був ще дерев'яним, що він е, ніби падає, <свісно> тому що там прогнили е, і розвалилися оці от дошки. Тому так, це е, велика кількість поїздів, це дідусь, який таксував поблизу вокзалу, щоб потім знаходити клієнтів розвозити. Ну і в принципі, це ще такі спогади, коли бабуся, наприклад, випікала пиріжки. Приносили їх також на вокзал, щоб там люди, які їхали на якісь такі дальні пункти призначення, також могли це все придбати. Досі пам'ятаю таку закіптюжену стелю саме над духовою піччю, тому що коли постійно діставали ці всі пиріжки, то стеля була така. Угу. Одразу відчувалося і бачилося, що готують на цій кухні дуже багато. Дуже цікаві деталі з вашого дитинства. Враховуючи опис вашої особистості, а саме те, що ви письменниця наразі мені б хотілося також спитати щодо впливу впливу інших людей на вас, з самого дитинства. Можливо, це вже з дитинства якось закладалося із-за впливу інших, можливо, і ні. Питання в наступному ось людина, яка якось по-особливому вплинула на вас. Хто це був і чим саме цей вплив виразився? Мені здається, в першу чергу. Вплинуло, що я росла. По-перше, в творчій родині, тато дуже гарно малював, хоча потім, звісно, це закинув. Але у нього дуже класне просторове бачення, така от візія. Тобто він може змоделювати, там, наприклад, от, потрібно там гарнітур кухонний. От Він намалює все це в такій от проєкції, в такому ніби, і буде все зрозуміло. Мама у мене займається рукоділлям, вона дуже гарно вишиває хрестиком. Певний час навіть із бісеру прикраси створювала. І коли я пробувала писати, то мені не казали про те, що там це не серйозно, чи це не цікаво, там кида і так далі. Я росла в оточенні книжок. У нас була дуже велика бібліотека і пробувала себе. Мені ніколи не казали, що от, там не варто. Але особливо, звісно, мені. Хочеться подякувати моїй вчительці української мови та літератури в школі, тому що саме вона розгледіла, ну, можна сказати, цей талант, здібність, не знаю, як це окреслити. І вона відправила мої вірші на конкурс. Тоді, коли я отримала вже друге місце в Донецькій області. Я зрозуміла, що ого, то я чогось варта, я щось можу досягти, зробити, і навіть монетизувати, тому що мені тоді подарували дуже класну книжку, і я була під таким шаленим враженням, що все реально. І після того вже почала писати набагато більше. Навіть більше того, через те, що я гуманітарій, математика мені і точні науки загалом завжди давалася досить погано. Я почала так хитрувати трошечки. І, наприклад, коли мені було важко написати контрольну з фізики, я вчительці писала вірші про двигу внутрішнього згоряння, там про матеріальну точку. І це все дуже подобалося. Я таким чином отримувала хороші оцінки і при цьому якби творила. Дуже цікаво, паралельно і навчання, і розвиток, причому якби творчі, да? ви так. свідомо робили те, що вам хотілося, те, що подобалося. Ви, ви згадали про книги і про бібліотеку з самого дитинства, тобто книги вони постійно оточували вас, і книги бувають різні з різними напрямками, з різними темами. Коли я чую слово бібліотека, мені чомусь одразу згадується слово Біблія, тому що, угу. по суті, це збірка теж книг, 66 книг, по суті, бібліотека. В якій також зустрічаються і цікаві такі істини настанови щодо мети людського існування, я от згадав один цікавий уривок, мені він подобається. Написано з однієї крові Бог створив увесь людський рід, щоби замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені часи і межі їх замешкання, щоб Бога вони шукали, чи не відчують і не знайдуть його, хоча він і недалеко від кожного. З нас для мене особисто це нагадування, і те, що допомагає усвідомити, що моє існування не є випадковим, і те, що я народився саме в цей історичний час і саме на цих межах. Зокрема, я народився в Україні, не являється випадковим, але більш цікавим, на мій погляд, є опис мети даного Богом життя людині, щоб вони відчули і знайшли. Творця, ось таке, можливо, особисте питання, але дуже цікава ваша думка. Наразі чи відчували ви і відчуваєте зараз ось якусь таку невидиму руку, яка веде вас по житті? І взагалі, яким ви уявляєте Бога, Світлана? О, дуже цікаве питання. А, для мене, мабуть, от саме віра, це щось таке дуже внутрішнє. І от справді, це, от, якась така впевненість. Що той шлях, який ти обираєш, він є правильним. Причому цей вибір ґрунтується не лише на тому, що там це матеріально вигідно або що. Це в першу чергу, от як казав Сковорода про сродну працю, так? Тобто, коли ти робиш щось, це приносить тобі радість, це допомагає тобі відчувати свою реалізацію, свою потрібність цьому світові. Але при цьому і допомагає тобі там закривати якісь потреби, ну скажімо так, і матеріальні. Так всі ми розуміємо, що в сучасному світі це теж є дуже важливим. Тому для мене творчість і письмо це, мабуть, якраз таки от щось, щось подібне. Навіть чула неодноразово, що кажуть, от творчі люди вони поціловані Богом. Ніби угу. теж така цікава фраза. Не знаю наскільки вона справді примінима. Але принаймні, коли я творю і потім отримую відгуки про те, що ця книжка допомогла щось переосмислити, або підтримала, або в чомусь розрадила. Я розумію, що все не даремно, і це теж допомагає створювати мені своєрідний такий маленький зв'язок з моїми читачами. Це певне розділення моїх цінностей. І якщо вони збігаються з цінностями інших людей, то це прекрасно. Це дуже цікаво взагалі щодо того, що кожна людина, начебто, якщо так помітити в житті, вона начебто створена для якоїсь мети. Не всі, наприклад, доктори, так, не всі Абсолютно. пожежники, не всі архітектори, але кожен, начебто, знаходить поступово свій шлях. І, схоже, можливо, що він і призначений для нього, але звісно, це людина сама відчуває. Ви торкнулися вже тему призначення і хотілося б її продовжити. Ось, наприклад, людина відчуває, що вона на своєму місці, так? А інша, можливо, ще не відчуває, вона в пошуку знаходиться, а хтось вже відчуває, що йому треба перейти на інший етап. Це дуже особисте питання. А якось ваш шлях починався письменниці? Поділіться з нами з самого початку, можливо, якісь етапи або кроки. Ну і чи ви відчуваєте, що це ваше призначення? А, мій шлях почався, як я вже казала, з дитинства. Потім, коли я. Мені вже потрібно було обирати, коли куди я далі піду вчитися, то треба було визначатися. І я тоді обрала спеціальність літературна творчість та українська мова і література. А власне, це спеціальність у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка в інституті філології і. Чому я обрала це? Тому що я подивилася перелік предметів, які нам будуть викладати, і подумала: о, як цікаво, от мені подобається все. запакуйте, беру. Mm -hmm. І тоді так, я подала туди документи, вступила. Причому теж це так було досить дивно, дивовижно, я б навіть сказала. Бо це був 2015 рік. Якраз моя родина Зеловайська через окупацію переїхала в Бучу це був складний рік, тому що потрібно було шукати орендоване житло ну починати фактично все з нуля. І я навіть пам'ятаю, як однокласники приносили мені там одяг, наприклад, тому що банально ну, не було що вдягнути через всі ці події. Через війну, власне, і це було досить важко, морально. І я пам'ятаю, що я дуже сильно розхвилювалася, бо я роз... відчувала відчувала от своєрідний тиск, що от я маю обов'язково вступити на бюджет, маю обов'язково скласти добре іспити. І я тоді банально не встигла перенести частину відповідей у бланк. І відповідно, я вже думала, що я пролітаю просто з бюджетом, що я вже не вступлю. Але трапилося так, що я була одинадцята в списку. Бюджетних місць було 10. Але одна людина не подала документи оригінали, і, відповідно, я прям влетіла, так би мовити, в, десятку. Так, в цю десятку. Це, остан... це останнє бюджетне місце. І я з таким хвилюванням і захватом шаленим несла документи і дуже-дуже сподівалася, що я буду там вчитися. Тому все це навчання я сприймала як такий справжній подарунок. Я намагалася витиснути максимум. І досі пам'ятаю, Слова завідувачки нашої кафедри про те, що ви в гуртожитку поспати і посмажити картоплю завжди встигнете, а ви спробуйте витиснути максимум з навчання, зустріти якомога більшу кількість цікавих людей, реалізувати себе, щось створювати. От я так і намагалася, це було моє таке кредо. І мені це вдалося, я прийшла в університет як авторка віршів, тобто я писала виключно поезію. Потім, завдяки тому, що нам викладали майстерню драми, прози, я потихесеньку переметнулася, так би мовити, до прози. І ось якраз таки перша моя книжка прозова вона поклала початок. Це був 2019 рік. Книжка видана сам видавом. Тобто, коли автор сам повністю або сам, або з колективом авторів, ми видаємо тираж, ми його реалізуємо, ми оплачуємо послуги редактора, ілюстратора. Тому це такий, можна сказати, прям видавничий досвід, коли ти розумієш, як книжка створюється зсередини, і він потім дуже допомагає, коли ти вже працюєш навіть з видавництвами. В принципі, цей шлях триває досі, і наразі я переконана, що це саме мій шлях. Але я не знаю, як буде далі. Можливо, потім, колись, в майбутньому, я зрозумію, що мені цікавіше щось інше. Подивимось. я в принципі відкрита до таких позитивних, цікавих досвідів. Пошук себе це завжди цікавий пошук. Завжди цікаво чути досвід інших людей, особливо коли ми відчуваємо певне зростання. Так, і ось такі дивовижні моменти, які ми ви поділилися, начебто одинадцята, а тут раз і вже десята. І тому на бюджеті дійсно відчувається радість, якась впевненість. І мені здається, ось цей уривок із Біблії він, знаєте, якось може підживити цю, цю історію. Господь говорить через пророка, тільки я знаю думки, які маю про вас, говорить Господь. Думки на добро, а не на зло, щоб дати вам будучність і надію. Отже, Бог, схоже, він бажає добра кожній людині і, бачачи її бажання, здібності, які він фактично і вкладає в неї, хоче привести її до максимального результату, ефективності. Ну і звісно, служінню іншим, тому що, схоже, саме для цього ми і існуємо. Щоби служити іншим людям. Ну що ж, в мене є ще одне цікаве питання. Я тут цікавився трохи вашими соцмережами, бачив е фотографії з вашого весілля, і там був такий цікавий допис, е точніше, відео, де ви сказали, що я вирішила і попросила гостей не приносити нам квіти, а замість квітів принести нам книги. А що саме наштовхнуло вас на таку ідею? Uh... Направду досить таки банальна думка. Одразу після нашого одруження ми планували поїхати в Буковель. Ми з чоловіком там не були жодного разу. І я подумала про те, що буде так шкода, що от ми приїдемо і побачимо вдома зів'ялі квіти. А хочеться все-таки не знаю, більше не знаю життя, якої життєрадісності. Мені здається, особливо зараз в такі от темні складні часи. Тому. Я подумала, що було би класно, якби наші гості подарували саме книжки, тому що хотілося б створити таку от свою сімейну бібліотеку, яку потім я би змогла передати своїм дітям. Так і мені здається, їм було би приємно, коли б вони розгортали сторінку і бачили там приємні побажання, які колись написали гості на весіллі їхніх батьків. Це досить символічно. Звісно, були гості, які подарували і квіти, і книжки, і квіти. Все на купу. Але тим не менш, ось ті книжки, які вони підписали, вони дуже особливі. Коли я так проводжу очима по поличці, я одразу виокремлюю ці корінці, згадую про цей день, і мені так дуже тепло. І приємно на душі цікаво. А в цьому списку не було книг, в яких знаходилися квіти. Знаєте, інколи люди <світ> кладуть квіти, вони висихають і потім це використовують для декору. Обійшлося без таких, от без от. <світ> <світ> Ви згадуєте знову і знову про книги, і ось те, що ви є письмен... письменницею, і те, що книги постійно оточували, ваше життя здається не випадковим. І взагалі я вважаю, що книга це дійсно дуже важливий цінний скарб. Якщо обирати книгу або квіти, ну звісно, і те і те добре, так але книга вона зберігається на все життя. А так. особливо те, що в ній знаходиться, адже люди зазвичай хочуть запечатати або передати щось, що вони вважають цінним, важливим. Для себе я зараз, знаєте, подумав про одну дуже важливу книгу і унікальну книгу. Не всі, до речі, знають про це. Коли ми говоримо про Біблію, це книга, яка найбільше тиражується, продається у світі кожного року. Я сьогодні буквально слухачами про це міркував, що навіть цей звичайний простий факт вже може спонукати нас поцікавитися її змістом. Користуючись моментом, просто хотів. Спонукати тих, хто, можливо, чув про Біблію, цікавився нею, але ще не підходив до її читання. Не пожалкуєте, якщо поцікавитися, знайдіть і прочитайте цю дивовижну і унікальну книгу. Ми продовжуємо цікавитися життям Світлани Вертоли. І зараз в мене наступне питання. Ось мені відомо, що в жанрах літератури я не експерт в цьому, але є ось такі: це проза, це поезія і драма. Поділіться з нами, будь ласка, чи є у вас досвід в різних цих напрямках і в якому саме жанрі ви творите зараз як письменниця? Маю власне досвід написання в усіх трьох жанрах. Драма у мене є лише одна. Я її написала якраз таки, коли у нас був курс в університеті майстерня драми. Після того якось поки не поверталася, але це було б цікаво, була б не проти написати якось іще. Зараз я переважно творю у жанрі прози, це, власне, повісті, романи, коротка проза. Мені якось найкомфортніше, мабуть, саме в короткій прозі це оповідання, новели. І, власне, ось книжка Юна війна, про яку я сьогодні буду розповідати трохи пізніше, це саме підліткова повість. І також у мене є сольна книжка Свини Гусак. Вона написана власне там у середині вірші, тобто це поезія. Поезію я також зараз пишу, але набагато рідше. І основна відмінність, як на мене, в прозі і поезії це підхід. тому що поезія це завжди про емоцію, це про якусь таку мить, яку ти хочеш швидко законсервувати, зберегти і передати. Тобто поезія емоція. А проза це більше про сконцентрованість, це більше про роботу. Це про спробу будувати сюжет, розвивати його, так, щоб читачу було цікаво дочитати до кінця. І це така більш робота, от сама робота для мене. Тобто, треба сідати, прописувати, переписувати дуже багато. Тому зараз у мене власне прозових книжок найбільше. Отже, ви обираєте сконцентрованість, а не емоції, так? Направду я в житті дуже емоційна людина. Але в прозі можна ширше передати настрій, якісь теми, які мене бентежать. Ну і скажу відверто: проза вона все-таки більше монетизується. А для того, щоб знайти видавця для книги свини Гусак, мені треба було добряче попрацювати. Багато хто з видавців, на жаль. Боїться вкладати зараз гроші у віршовані книги, тому що вони набагато гірше продаються. І в принципі, це те, що я спостерігала з власного досвіду на ярмарках, коли я працюю, на різних книжкових фестивалях. Такі реалії, на жаль, з якими зараз стикаються автори поезії. Та, отже, можливо, ті, хто зараз чують нас і цікавляться різними жанрами поезії і прози, завдяки сьогоднішньому інтерв'ю, зможуть дізнатися і про певні перешкоди і виклики. саме в цьому напрямку, ну ви вже поділилися певними книгами: Юна війна, також свин і гусак, про які ми скоро почуємо більш детально. Зараз хотів би запитати у вас щодо самої першої книги. Саме перше мається на увазі, яку, якщо ви пам'ятаєте, я думаю, ви Та, точно пам'ятаєте, про що була ця книга і який відгук вона знайшла у читача? Мені здається, найперша книжка для будь-якого автора, це точно я вище незабутнє. Я настільки була щаслива отримати цей наклад. Виходить так, що я отримала його від видавця, а потім мала скоординувати посилки кожному із її співавторів, які разом зі мною творили цю книгу. Я щось розгубилася, наплутала адреси, ну, дуже одним словом, наробила багато помилок просто через емоції, тому що я була настільки схвильована, що от, от я прийду, розпакую коробку, а там всередині моя перша книжка. Це була книга, що має назву «Приготуй мені гарячого Глінтвейну. Зараз вона, до речі, є у аудіоформаті на Ютубі, тому всі охочі можуть її прослухати. Там близько п'яти годин запису, дуже приємний відеоряд. Тож можна. Їхати там або лежати, слухати, релаксувати. У мене навіть був досвід, коли я поверталася з Литви з такої досить довгої поїздки, і розговорилася з одним чоловіком, який їхав також зі мною в автобусі, і от він зацікавився моєю книжкою. Я сказала, що можете прослухати цю. І поки ми їхали, він її слухав. і Йому так сподобалось, що він навіть каву мені купив, коли ми доїхали до неї першої заправки. каже: ну, це прям було суцільне задоволення. Це книжка про Різдво, про затишок ось цих от різдвяних свят, про дива, які здійснюються. Вона дуже світла, дуже тепла. У неї є дуже красива обкладинка. У нас читачі називали цю книгу Різдвяним пряничком через те, що вона така, ніби оздоблена такою білою глазурю. Так? А насправді це такий сніжок, який малювала ілюстраторка. Книжка, власне, на обкладинка для книжки намальована аквареллю. Дуже такі теплі історії, затишні, і ось так вона точно якби утвердила, не знаю, свій рідний шлях, що от все, буду працювати саме в прозі. Як прекрасно обрати темою своєї першої книги, саме різдвяну тематику, на мій погляд, взагалі, я от нещодавно думав, хто є найважливіша, така найвпливовіша особистість всіх часів, так. Багато людей можуть назвати різні імена, але мені чомусь здається, що саме Ісус Христос, так і якого Різдво ми і згадуємо кожного року, являється цією людиною. Саме той факт, що ми згадуємо кожного року його Різдво, причому не тільки ми, а багато інших країн по всьому світу. І, наприклад, відлік часу ми ведемо теж після Різдва так. Христового. Ну і ті, хто, звісно, цікавився біблійним вченням і тому, що навчав Ісус, як Він відносився до людей, і що в кінці кінці Він зробив для всього людства. Можуть переконатися дійсно в його любові, в його доброті, в його терпінні і щирості щодо людей. І я думаю, це дуже хороша тема для того, щоб обрати для своєї першої книги. Ну і, звісно, використовувати його вчення і принципи і в подальшому своєму житті, і в подальшій своїй роботі. Одна з ваших книг має назву, як ви вже сказали сьогодні: Юна війна. Після юна стоїть крапка, чи мені з. Насправді тут в обкладинці крапка не стоїть. Угу. Коли я пишу цю назву, там десь в дописах, то так, я ставлю крапку. Юна це загалом ім'я головної героїні, і воно досить рідкісне. Чому так, чому саме таке ім'я? Мене дуже часто питають. Просто ця книжка вона присвячена подіям 2014 року. Вона про моє рідне місто, про Іловайськ. І... Я обрала таке унікальне ім'я для головної героїні, тому що і цей досвід він був досить непересічним. Коли ми переїхали, ми були переселенцями власне, в Бучі. І моя родина вона ну, мала такий, скажімо, от реально досить досвід непересічний. Так? Тому що хтось не розумів, хтось вважав, наприклад, що ми самі винні так, в тому, що от ми стикнулися з цими подіями, що ми там хотіли. Цієї окупації. На жаль, ну, це та правда, з якою стикнулася більшість переселенців тоді. А ще одна причина, чому юна, тому що, звісно, це про юність. Це про те, що всі ми занадто юні і дитинні перед викликами війни. І скільки б нам не було років, все воно для нас вона буде шоком, вона для нас буде таким жахом. І зараз, я думаю, ми, на жаль, досі спостерігаємо це. і Бачимо ці всі наслідки. Тут головні герої це підлітки, їм 16 років. Дівчина виїжджає у Київ, а хлопець, її перше кохання, він лишається в окупації. І ця книжка показує, наскільки змінюється почуття головних героїв, який взагалі вплив має війна, який вплив має пропаганда, і як через це взагалі змінюються і ламаються долі. Цю книжку я дописала вже остаточно 23 лютого. Якраз упередень повномасштабного вторгнення uh -huh. відправила її у видавництво. Наступного дня прокинулася, власне, як і всі, от від, від цих звуків вибухів. І вже потім, коли я потроху повернулася до творчості, то я дописала тут невеличкі розділи, які вже після 24 лютого вони так досить цікаво окреслені. Справді, от як життя розділилося на до і після, знаєте. І тому е, хтось, читаючи цю книгу, е, радіє е, навіть не так, Рад, не, не те, щоб навіть радіє, а схвалює так, ось цей фінал, який я написала. Mm -hmm. Хтось навпаки, ні. Тобто, е, ось герой Рома у цій книжці він або знаходить якийсь відгук і його хочуть м, вибачити. Це так, без спойлерів. А хтось от не готовий, тобто для когось це. Така, те, що він зробив, занадто неправильно, так, ось тому так. Угу. Тема дуже особлива, тобто книга, вона якби базується на певних реалістичних подіях, на тому, що пережив автор, тобто ви особисто. І це завжди цінно, коли люди діляться особистим досвідом, з бажанням якось підтримати і в тому числі підсвітити непрості теми, з якими стикаються підлітки, в тому числі ось ці історії кохання, якісь незрозумілості, непорозуміння, так би мовити. У відносинах, тим паче, на фоні війни, тиску і неочікуваних обставин, все це ускладнює наше життя і наші рішення. Також ви сьогодні згадували про книгу під назвою Свин і Гусак. Сама по собі назва вона така цікава. Мені здається, що це для, для людей більш молодшого віку. Поділіться, про що ця книга? І що в ній? На відміну від Юни, це підліткова книжка, то «Свини Гусак це така книжка для дітей віком від трьох років. Її можна читати, можуть читати або батьки для дітей, або вони вже можуть читати її самостійно там, у дошкільному і молодшому шкільному віці. Загалом історія цієї книжки дуже цікава. Мені дуже подобаються гусаки. Вони мені здаються досить граційними, красивими істотами, так? Але при цьому я думаю, ви знаєте, що буде, якщо роздратувати гусака, він тебе вщипне. Так, вкус. Так, от. В той час, як мій чоловік, йому дуже подобаються свинки. Загалом, коли він був маленький, у них постійно в селі росли свинки. І мій перший. Один з перших подарунків, який його дуже захопив, я йому пошила подушку у вигляді свинки. Він назвав його свин. А, взагалі був в шаленому захваті. І от власне з цієї любові і народилася ця книжка. Тут дуже багато якихось наших таких маленьких прикольчиків, якихось кумедних жартів. А, тому, власне, і цю книжку я присвятила своєму чоловіку. Ось тут така кізонька посилає по воздушні. Тьомчики. Uh -huh. <свят> так. І та, це книжка Вершована про пригоди взагалі двох друзів. І те, що вони не схожі, якраз таки робить їх оцей дует таким унікальним і кумедним. Гармонійним так часто буває в житті, що люди вони відрізняються між собою, але саме коли вони об'єднуються, вони доповнюють один одного. Можливо, ви поділитеся з нами якимось віршами. Дуже цікаво, що саме вони переживали разом, можливо, давали якісь перешкоди, знаходили порозуміння, відкривали нові а, майже? так, радо поділюся. А, зачитаю для початку колесково. А, такий дуже затишний вірш, теплий. І я думаю, що він наштовхне на таку ліричну хвилю роздумів наших слухачів. Небо запалюють перші зорі ліхтарики, хмари вдягають темні й теплі каптарики. нічка спускається плинно, заплющує очі, тільки от спати свин сьогодні не хоче. Стільки сьогодні пригод було, стільки див, я був капітаном всіх баюрських морів. Під дубом розлогим. Скарб смачний відшукав, і навіть здалося на хвильку, що з гусем літав. Стільки сьогодні побачив я, стільки повідав, мені хмари на небі десятки відкрили видив, у леваді ховався в затінку стиглих вишень, уявляв, що то вітер мене серед хмар колише. Стався сьогодні такий веселий трапунок, я ратечко на землі малював візерунок, а краплі дощу. Зібравшись у потічки, прикрасили тую картину, неначе стрічки. Ми мандрували сьогодні, мов сковородинці, грали в квача і ховалися в стиглій динці влаштували пікнік та поласували смачненьким. На прогулянці складно лишитися геть чистеньким. Усміхається мама свинка. Цілує овушко. Знову сон не йде до нашого позіхрюшки. День новий прийде, і буде у ньому диво. Засинай мій скарби, моє свиненятко вродливе. Дуже цікавий вірші. Як правильно зрозумів, що це був його сон, який він пересказував, так, да, де він так, літав так. зі своїм другом, подорожував. Дійсно, як це добре, коли є поруч з людиною, з якою ти можеш навіть і десь вимазатись, да, як було сказано, так. і при цьому посміхатися, при цьому гуляти, стрибати. Дуже цікавий вірш. Я Думаю, він якраз для як в вечірній час, щоб так, прочитати своєї дитинці. Так. Може бути дуже потішним і цікавим. Можливо, щось ще у вас є, цікаво було послухати. Так, що в мене є вірша, що має назву Мамині скарми. Мене на цей вірш наштовхнуло наштовхнула моя родинна традиція, і знаю, що багатьох інших родин. Це коли зберігають, наприклад, бірочку з пологового будинку або там перший кочерек, коли там стрижуть дитинку. Власне, я в дитинстві була дуже здивована, коли це все знайшла, і мама мені розповідала, що от це от такі от перші пам'ятні спогади. І коли я писала цей вір, то я намагалася уявити, а що б зберігала мама гусачка або мама свинки свина, щоб законсервувати ось цю от подію такої трепетного моменту першої зустрічі своєю дитиною, коли вона ще зовсім-зовсім маленька. Тому зараз дізнаєтеся цей секрет. Дуже цікаво. День народження нині гусик святкує, гостей в себе приймає, поважно заткує, подарунки несуть його друзі з обістя. Це його шоста осінь знов сиплеться листя. Як завжди, із запізненням свин завітав довго радички біля дверей витирав. Мої любі друзяки, заходьте в кімнату, там і торт, і закуски, і смачнезні салати. Розкажи, що це в рамці висить на стіні? Раптом цап запитав Так цікаво мені? Йой, то перша пір'їнка і мама гусиня береже тоді як спогад про любого сина. А моя перший кудлик, сказала овечка, у курчатка соломка тоненька з гніздечка. Шкора яєчка, кричить каченятко, бо для мами то скарб, коли вище малятка. Дума свин, а що ж мама матуся сховала?» Як прийти у цей світ моя черга настала, тож збрехав своїм друзям та й просто в очі, що десь точно лежить його хвостик молочний. Що, як зуб? засміялася браття гучно. Свин з образою супиться щиро й бундючно. Раптом свинова мама у гості прийшла. Швидко відповідь для малих друзів знайшла. Коли свин народився, то раточки мав, і малі, і тендітні. А ще довго спав. Тому я бережу обмальований слід, щоб ти знав, як ти виріс за ці кілька літ. Прекрасний вірш, такий тендітний, знаєте, надихає на важливі думки, я би так сказав. Я ось нещодавно з мамою спілкувався. Не пам'ятаю, що це було, але також ми ділилися фотографіями. Мама висила фотографії, такі оранжеві якісь штучки, там де написано дата народження, і це так, те, так. що вона. Зберігає я про те, що дійсно наскільки велика любов матері до дитини, і можливо, ті, хто зараз нас чують, вони, якщо ваша мати жива, вони б захотіли дійсно написати або подзвонити і просто подякувати матері так. за її любов, за її жертву, за час, за виховання. Всім складно, знаєте, і дійсно те, що пройшла мати, якщо так почати аналізувати, щоб виховати мене особисто, брата на сім'ї двоє, то це дійсно великий подвиг, який гідний пошани і вдячності протягом всього нашого життя. Мені відомо, Світлана, що ви також є засновницею літературно-мистецького проєкту під назвою Твоя поетична листівка, Твоя поетична. Листівка, про що мова? В чому суть проекту? Яка його мета? Поділіться з нами, будь ласка. Якраз коли я навчалася на другому курсі своєї спеціальності, то мене оточували дуже такі цікаві, творчі люди, але всі вони були студентами. А студент що має маленьку стипендію, якщо має, звісно, але при цьому якщо це творча людина, то вона прагне реалізації. І я тоді подумала про те, що дуже дорого одразу, наприклад, видати свою збірку віршів. Для цього потрібен досить великий бюджет. І я подумала, а що могло би бути з відносно невеличкою собівартістю, невеличким бюджетом, але при цьому дало би змогу отримати свою творчість фізично в руках. Потім після цього я дізналася про дуже цікавий рух. Зараз, до речі, моя мама е, займається цим: це посткросинг. Це такий процес, коли люди обмінюються листівками з різних куточків світу. Це завжди такий приємний сюрприз, коли, наприклад, повертаєшся з роботи. А тут в поштовій скринці не лише квитанції про оплату комунальних послуг, так а ще й якийсь такий приємний бонус з цікавим побажанням, з маркою, штампиком, який показує, як багато кілометрів здолала ця листівка, перш ніж якби потрапила до вас у руки. І... Я подумала, що було б дуже цікаво, якби на листівці був вірш, і мій вірш міг би подорожувати ось так світом. Так виникла ідея проєкту. З одного боку, листівки публікуються ілюстрація, а з іншого вірш. І або вірш створюється до малюнку, або навпаки. Цей проєкт він має кілька цілей. По-перше, це дати можливість творчим людям реалізувати себе, спробувати себе от в такій ролі. Монетизувати свою творчість також, також познайомити авторів з ілюстраторами. Завдяки цьому проєкту вже кілька було таких творчих тандемів, коли потім люди співпрацювали і видавали спільно книжки. І також це такий нетворкінг, тому що я ділюся цікавими можливостями, ділюся, як взагалі, де ще, на яких конкурсах. Люди можуть проявити себе, і це їм дуже допомагає, і мені теж від цього дуже тепло на душі, що цей проєкт він вже став таким досить самостійним. І я навіть вже не можу, мабуть, в повній мірі осягнути, скільки всього класного він приніс людям. Тобто я бачу лише якусь видиму частинку, про яку мені там, розповідають. А насправді це набагато більше. І коли я спілкуюся з людьми, то справді вони кажуть, що. Для них це дуже важливо, відчувати, що їхня творчість затребувана, що її ось можна потримати, комусь подарувати, підписати цю листівку, подарувати іншій людині добре слово або частинку своєї творчості, у вигляді мистецтва це завжди приємно. І взагалі написано в Біблії, що блаженніше давати ніж приймати. І мені здається, це те, чим ви зараз насправді і займаєтесь. Тобто, маючи певний досвід, ви вже хочете поділитись, подарувати людям теж можливість відчути себе. Тим, хто щось створить, можливо, поки що маленько, не прям цілу книгу, так, а ось поетичну листівку. А якщо, наприклад, мені захочеться прийняти участь в цьому проєкті, що мені треба зробити? Насправді знайти цей проєкт досить просто потрібно в пошуковій системі набрати твоя поетична листівка, висвітиться або інстаграм акаунт, або фейсбук. Там будуть оголошення про набір нових учасників, і потрібно надіслати заявку, коли буде новий комплект оголошуватися. До речі, вже дуже скоро я планую оголосити новий набір учасників, бо той комплект, який був попередній, буквально пару тижнів тому я забрала з друкарні, пересортувала, відправила всім учасникам їхні листівки, теж отримала такий шквал, відгуків приємних. Навіть така дивовижна була історія. є... Ілюстраторка, вона з Бердянська, але зараз переїхала, якщо я не помиляюся, в Дніпро Оксана Сазонова. І ось вона, коли малювала ілюстрацію до вірша, то вона зобразила такий маленький елемент зі свого рідного міста. Якщо не помиляюся, оглядове колесо. Так і не скажеш, що, насправді, якщо ти точно не знаєш, що це там оглядове колесо Бердянська, але виявилося, що авторка цього вірша теж з цього міста, і вона впізнала це оглядове колесо. І здавалося б, дві людини. Протягом певного періоду життя жили в одному місці і не були знайомі, а зараз живуть в різних куточках України і познайомилися завдяки цьому проєкту. Ну, це для мене щось таке дивовижне, те, що мене завжди захоплює. Дива насправді вони оточують нас постійно, так, а інколи точно. дивом являєшся ти сам. Дійсно, Господь, Він творить нас, і тому ми також, створені по його образу і подобі, можемо творити. Можемо ділитися, можемо любити, можемо надихати інших людей. І як це добре, коли ми рухаємося саме в цій хвилі. Ми вже наближаємося до завершення нашого спілкування. Хотів би вас спитати перед останнім питанням, коли я просто запропоную вам поділитися словом від серця з нашими слухачами. Ось наступне: я не знаю наскільки це важливим є в творчому процесі письменниці, але кінець книги. Ось є кінець книги, коли людина щось завершує свій твір, або пише якесь резюме, або заключне слово. Е, як це відбувається у вас? Наскільки ви як ви підходите до цього питання? Чи це взагалі важливий момент, чи не дуже? Насправді так. Е, причому іноді м, кінець книги він приходить навіть раніше за середину, а іноді навіть і за початок. Так, тобто, ти чітко знаєш, що ти хочеш сказати цією історією. Як її підсумувати. Наприклад, із юною мені спочатку прийшло, прийшов саме початок. Це був такий яскравий образ. І я насправді не знала, як цю книжку завершити. В першу чергу, мабуть, через те, що сама війна не була завершеною, поки я писала цю історію. Тобто я відчувала, що ця історія недорозказана. І Я не знаю, коли я зможу дати ось цей кінець. Так? Тому я завершила там, умовно подіями 2015 року. І потім, коли почалося повномасштабне, то як я і казала, я завершила подіями 24 лютого. От. У випадку зі свинама гусаком, вірші писалися хаотично, дуже під настрій. Тут було набагато більш непередбачувано, який вірш буде замикати цю збірку. Врешті, я вирішила завершити цю книжку з таким розділом, який називається розсипані вірші. Тобто тут кілька невеличких віршиків, які дитині. Дозволять вивчити різні літери, тобто поліпшити вимову і таким чином ще й попрактикуватися. Наприклад, у виговорюванні літери К або «Г» – це така взагалі унікальна літера для нашої абетки. Ось тому мені здається, цей процес він дуже індивідуальний для кожного автора. Це така творча лабораторія, в яку можна піддивитися, але до кінця так і не зрозуміти, як воно працює. Так, дійсно, як хтось сказав, якщо продовжувати цю тему, що життя людини теж життя людини, воно схоже на книгу. Так і переконайся в тому, переконайся в тому, що твій останній розділ він не буде поганим. Тобто, як це добре, коли дійсно книга, в тому числі книга нашого життя, вона завершується позитивно. І я впевнений, що Господь зацікавлений в тому, щоб ми дійсно завершили добре своє життя. І не тільки кінець, щоби був хорошим, а й все наше. Життя дуже цікаво було спілкуватися з вами, Світлана. Хочеться перед тим, як задам останнє питання або перзапропоную дещо побажати вам благоустрою, побажати вам успіху, побажати вам натхнення, тому що дійсно у ваших руках великий інструмент у вигляді літер і вашої душі, який може впливати так, впливати на свідомість дітей, підлітків і нехай все це веде до блага в житті цих. Людей. Ну, а тепер таке пропозиція: знаєте, слово від серця, буквально ось ваше побажання нашим слухачам. Будь ласка, е, мені здається, взагалі, ось доречною ця фраза слово від серця. Бо мені здається, це перше, до чого взагалі кожен з вас, мені би хотілося, щоб прислухався, і щоб ваше серце було вашим дороговказом. І якщо ви будете прислуховуватися до нього, то воно обов'язково приведе вас туди, де є ваше місце. Це і будете місце або та людина, або просто ось це відчуття, яке вам є необхідним. Прислухайтеся до себе, і ця правда, ця любов, вона вже є всередині вас. Ви прослухали програму Світлі гості на Світлому Радіо. До наступних зустрічей.